Глава Пентагону генерал Ллойд Остін повідомив, що Сполучені Штати очолять коаліцію з підготовки військово-повітряних сил України. І це значить нанести дуже тяжеле поражение Росії. Разом із США коаліцію очолять Данія та Нідерланди, які відіграють провідну роль у підготовці українських пілотів на F-16, уточнив керівник Пентагону. Зокрема, після 16-го засідання контактної групи з питань оборони України Остін анонсував створення кількох коаліцій спроможностей для України, зокрема з підготовки українських військово-повітряних сил. Як повідомив міністр оборони, Сполучені Штати найближчим часом приєднаються до ще кількох коаліцій, зокрема до тих, що зосереджуватимуться на протиповітряній обороні, на бронетехніці та артилерії українських збройних сил. Нагадаємо, що раніше скандинавські країни об'єднались для закупівлі снарядів для ЗСУ. Зустріч у форматі «Рамштайн» вперше відвідав новий очільник Збройних сил США генерал Чарльз Браун, який замінив на цій посаді Марка Міллі. Браун став першим за останні 20 років афроамериканцем та представником авіації на своїй посаді. Чи принесе він зміни до безпекових рішень США, зокрема щодо авіаційної допомоги Україні? Думки експертів збирала Марія Прус. Я Чарльз Квінтон Браун молодший, призначений на посаду голови об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Урочисто клянусь підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів Америки від усіх її ворогів, зовнішніх і внутрішніх. Пілот та інструктор літаків F-16 із майже 3000 годин нальоту, командувач американської військової авіації у Європі, Південній Азії і Тихоокеанському регіоні, а останні 2 роки командувач усіх повітряних сил США. Генерал Чарльз Браун став першим за останні 18 років авіатором, який очолив об'єднаний комітет начальників штабів, тобто всі гілки американського війська – армії, флоту, морської піхоти, авіації та космічних сил. Генерал-лейтенант ВПС США у відставці Девід Дептула, декан Інституту досліджень авіакосмічних сил, каже, хоча військово-повітряні сили США не очікуватимуть фаворитизму з боку Брауна, він принесе на посаду краще розуміння важливості авіації. As the United States' most probable threat challenges. Зараз це надзвичайно важливо, оскільки загрози Сполученим Штатам швидше за все надходитимуть із Китаю, а Тихий океан – це величезний театр або район дій. І найшвидший та найефективніший спосіб подолання того, що часто називають тиранією відстані – це повітряні та космічні сили. The tyranny of distance. У питанні України Міноборони концентрувались на допомозі на суходолі. Наш міністр оборони Ллойд Остін – армійський генерал. Це чудові люди, але вони не розуміють вагу повітряних сил так, як генерал Браун. Сподіваюсь, він надаватиме поінформовані поради президенту США щодо цінності та потенціалу повітряних сил для України. Також Дептула очікує від 61-річного командувача реформ у Збройних силах. Коли генерал Браун очолював повітряні сили США, його ключовим посланням було «посилюйся, змінюйся чи програй». Думаю, він збереже цей підхід і як голова об'єднаного комітету начальників штабів. Він виступатиме за зміни у структурі комітету, застарілих процесах, яких там дотримуються, і за планування майбутнього. Вторгнення Росії в Україну 2014 року Браун спостерігав із бази «Рамштайн» у Німеччині, адже тоді керував повітряними силами США у Європі. В липні цього року під час слухання у Сенаті щодо затвердження його на посаді очільника американського війська Брауна запитали про те, які уроки він виніс із російської війни в Україні. Стратегічно, я думаю, це наскільки цінна інформація до початку кампанії, до початку конфлікту, і також як це змогло зблизити не тільки НАТО, але й об'єднати союзників і партнерів навколо світу. Я б також звернув увагу на значення логістики. Думаю, щодо тривалості воєнних дій, конфлікту, ми розуміємо, що іноді він триває довше, ніж ми можемо очікувати. І це також виклик. І ще я хотів би виділити просто волю до боротьби і рішучість українського народу та його лідерів.
Це те, що важко виміряти до початку конфлікту, і це приносить величезні дивіденди. І останнє, що я сказав, з точки зору льотчика, це значення повітряних сил. І ми бачили, що кожна зі сторін змогла або не змогла зробити. Але також ми побачили цінність протиповітряної оборони, інноваційної протиповітряної оборони, і те, як це допомогло українцям у захисті свого народу. Генерал Браун, як і генерал Дептула та інші авіатори, давно виступали за надання Україні винищувачів четвертого покоління. Однак полковник морської піхоти США у відставці, експерт аналітичного центру CSIS Марк Кенсіан, каже, що не очікує у цій політиці кардинальних змін із приходом Брауна. Я думаю, що в цій ситуації здатність Сполучених Штатів та союзників нарощувати сили української авіації під час війни дуже обмежена. Є плани щодо, можливо, 24 літаків після війни. Можливо, більше можливостей. І це те, ймовірно, де генерал Браун зможе мати більше впливу. Можливо, він зможе прискорити плани з підготовки українських пілотів на F-16 і передачі літаків. Можливо, він захоче бути більш рішучим щодо зобов'язань США щодо F-16. Але я не очікую радикальної зміни точки зору. Думаю, під час війни уява громадськості повсякчас була захоплена певною зброєю. На ранніх стадіях це були Джевелін, пізніше це були Хаймарс, після цього Петріот, а потім танки. Після надання кожного з цих видів зброї люди сподівалися, що це принесе перемогу. Жодна окрема зброя не принесе перемогу. Перемогу принесе кумулятивний ефект зброї. Кенсіан пояснює, що голова об'єднаного комітету начальників штабів є радником президента та міністра оборони США. Він не приймає рішень щодо допомоги Україні. Натомість він повідомляє, що саме американська армія може надати Києву. Великою проблемою був той факт, що запаси певної ключової зброї та боєприпасів просто недостатньо великі. Сполучені Штати нарощують виробництво. Знову ж таки, Браун братиме участь у цих дискусіях. Все переважно залежить від Білого Дому. Він буде у центрі дискусій про те, що Сполучені Штати можуть надати зі своїх запасів. І прийматиме рішення про те, на який ризик Сполучені Штати готові піти, щоб надати зброю та обладнання Україні. Полковник Кенсіан вважає, що зміна керівництва американських збройних сил відбулась у вирішальний момент війни Росії в Україні. Однак чи не найбільшим викликом для Брауна щодо продовження надання допомоги Україні, як і для керівництва Пентагону і адміністрації Байдена, може стати політичне протистояння у Вашингтоні. Я очікую, що поточний пакет допомоги на понад 24 мільярди доларів для України, який адміністрація запропонувала ще в серпні, схвалять, хоча будуть дебати. Складне питання буде у січні, коли буде запропонована сума допомоги на весь рік. Я думаю, що більшість змін, які ми побачимо у питанні допомоги України, будуть зумовлені політикою. Хоча об'єднаний комітет начальників штабів та його голова виконують роль головного військового радника президента, вони не мають керівних повноважень і не командують бойовими діями Збройних сил США. Марія Прус, Дмитро Савчук, Голос Америки. Ось такі думки експертів про нового очільника Збройних сил Сполучених Штатів.